Харкова. У нас це така організація. Всі люди десь об'єднуються за якоюсь такою спільною метою. В Пласті це спільна мета – саморозвиток. Український скаут, Пластун, вони ніби як передані. Початкове завдання – це бути таким самоорганізованим і бути самозарадним. Тобто завжди собі знаходити, чим ти маєш займатись, виокреслювати головні напрямки своєї діяльності. Організації є такі три види діяльності. Одна з них – це виховницька діяльність. Ну, це не всім, правда, під силу, тому що це потрібно з дітьми вчитись працювати, потрібно їм передавати досвід, але це не то, що ми їх виховуємо. Ми їм основне завдання – це таки дати імпульс, щоб вони самі почали себе шукати в житті, щоб вони активність шукали. Друга – це адміністративна діяльність. Це планувати діяльність організації, там, збирати внески, планувати заходи різні проводити. І ще одна є така інструкторська діяльність. Це люди, які займаються якоюсь професійною спеціалізацією або роботою. Вони можуть розказати, як це робити. Є різні табори різного спланування. Є кінні табори, наприклад. Є такий табір у нас, і навіть вже кілька років біля Кам'янця проводиться. І кавалерія, і герці. Є табір військово-патріотичного виховання «Легіон», також кілька років тому у нас на Кам'янеччині проводився. Там різні моменти з виживання, з військової теми. На полігоні були, зброю роздивляли, засідками в лісі, з певними маневрами. Це просто ознайомлення. Можливо, ті юнаки пізніше трошки виросли, стануть, захочуть бути військовими. Є такий табір, називається «Ревор». Це 2 тижні по Західній Україні пластуни їдуть на велосипедах, зупиняються в селах, допомагають людям, вивчають якісь там нові маршрути, проводять різні свої такі виступи. Є такий табір «Чита крилатих», де люди на таких дельтапланах, аеропланах, десь парашутами пробують себе в повітрі. Є такий табір «Говевля», де діти мандрують по горах. Але крім того, що вони мають якусь таку загальну там назву, окрему, там, окреме спрямування, вони підштовхують дитину, щоб вона могла там цього року поїхала на один табір, другого року на другий табір, і вона вже з часом по житті може визначити, що їй цікавіше в житті, до чого в неї лежить серце, чим вона може займатися. Пласт в Кам'янці-Подільському вже існує 21 рік від відновлення діяльності, і цього року буде 95 років, як була заснована організація. Ще колись Скоропадський, який відкрив університет МІН, видав указ про сприяння скаутському, пластовому руху. Потім, в радянський час, коли сказали, що скаутський рух не може існувати без ідеології, то в Україні скаути заборонили, зробили піонерів. В принципі, також була добра організація, але єдиний мінус, що там виключно має бути все ідеологічно. І вже в 90-х роках Пласт відновлював свою діяльність. 2 студентів фізико-математичного факультету і педагогічного факультету взяли за відновлення цієї роботи. Є вже багато дорослих людей, які відійшли від Пласту, але там, наприклад, можуть себе реалізувати. Там у міській раді люди працюють, люди, які займаються спортивними якимись акціями, люди, які займаються культурними акціями, туристи є, є навіть військові в нас, є бізнесмени. Пласт не залишає людину, він завжди залишається з нею. Ми займаємось з дітьми в гуртках. Кожного тижня ми збираємось, проводимо сходини, розказуємо про історію України, про Пласт. Ну, звичайно, це і своє підготовки, і часу багато забирає. Потрібно, щоб щось дітям розказати, потрібно його підготувати добре. Є виходи, де ми робимо мандрівки для того, щоб дослідити якусь територію. Тобто виходимо там в Панівецький ліс, там, на Цибулівку, в каньйон. Тобто тут Кам'янець – це таке місце, де є постійно щось дивитися. Старе місто можна скільки обходити. Там. Кармелюкова гора, ми їдемо там в Київ, Львів, Тернопіль, в Одесу, в Крим, в Карпати. Ми ще так би хочемо щось доброго для Кам'янця зробити. Кожного року там долучаємось до акції, зробимо Україну чистою.
це ми спускаємось в каньйон, беремо кульочки, беремо там рукавиці, беремо сильних хлопців, гарних дівчат, щоб було веселіше. І йдемо, збираємо руками до сміття. Зносимо його, там домовляємося, міська влада або там комунальні служби допомагають, там вивозять його. Була така акція в нас, епідемія доброти. Після зими люди такі стомлені якоюсь тою холоднечою, напругою. І їм якось потрібно показати імпульс, що не все так, що все може бути навпаки, набагато краще. І якби запускається такий вірус, умовно, вірус доброти в місті. Дуже відома акція – це передача Вифлеємського вогню. Якраз до Різдва пластуни їдуть у Відень, беруть лампадки, вогник, і в Україні він поширюється по різних містах. Привозимо цей вогник, передаємо по храмах міста, по родинах. І якраз воно так дуже символічно, що на Різдво, коли народився Ісус Христос, вдома говорить оцей вогник, і якби символ миру на цілий рік. Організація загалом ділиться на такі категорії. Новаки – це діти до 11 років, від 6 до 11. Це не готуються там. Більше граються, більше забавки різні грають, табори там дитячі відвідують. Далі юнацькі – це від 12 до 17 років. Це вже виключно юнацька програма йде там. В ліс можна з цими людьми вже так на довштриваліший термін вибратись. І пластуни сеньори – це люди, які вже мають за 35 років, і вони якби допомагають організації. Ми хочемо зробити пластове свято повітряних змій. У нас є дуже гарні такі природні умови. Там стара фортеця, старе місто, каньйон, і над цим каньйоном можна зловити багато вітру. То ми хочемо провести такі навчання для дітей, які захочуть долучитись до цього свята. Як конструювати, як виготовляти, як розфарбовувати, як запускати повітряні змії. В планах відзначити все-таки 95 років. Це така дата. Вона випадає один раз, і було б гарно якось її могло б приєднати до святкування і дати заснування університету, тому що якби ті студенти, ті люди, які там працювали, вони засновували нашу організацію. Пізніше туристичні акції, сплави, мандрівки на велосипедах, зробити саме з кам'янчан, з дітей, які би хотіли десь чогось поїхати, побачити, вникнути в пластове життя. Люди не повинні стояти на місці, не повинні бути завжди молодими і хотіти рухатись. Неважливо, скільки вам років, чи там 6 років, чи 10, чи 15, чи 100 років є такі люди. Якщо ви хочете щось пізнавати нового, шукати себе, займатися загальним таким розвитком своїм, пізнавати цей світ, тоді ви завжди будете залишатись молодими. Так би, щоб всі люди залишались молодими. Мілицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мілицарський хрест, яскрава пригода.